Цього року Україна як країна-кандидатка на членство в ЄС відзначає День Європи разом з іншими країнами. Урочисті заходи пройшли і у Відні. Напередодні там українська громада спільно з місцевими жителями провела захід до Дня пам'яті та примирення, аби привернути якнайширшу увагу до війни, яку країна-агресорка розв'язала проти України. Ну і подробиці розпитаємо у нашого колеги, власного кореспондента «Укрінформу» Василя Короткого. Колего, вітаю. На чому б ви акцентували увагу? Доброго дня, колеги. Передусім, напевно, потрібно сказати про те, що роль Австрії в Другій світовій війні є неоднозначною. Тобто, хто вона – жертва чи співучасник, співагресор разом з німецькою з нацистською Німеччиною. Але загалом же офіційний дискурс також тут в Австрії говорить про те, що Австрія була жертвою і тому відповідно була звільнена військами союзників. При цьому австрійська влада не сторониться своєї відповідальності за ті злочини і жахіття, які були на її території. Мається на увазі передусім велика система концтаборів, найбільшим з яких був Маутхаузен. Школярів, військових, поліцейських вводять в меморіальні комплекси, які створені на цих місцях, щоб вони пам'ятали про те, що тут було. І, власне, з вшанування пам'яті жертв загиблих у концтаборі Маутхаузен, напевно, і починаються ці меморіальні заходи в Австрії. Так, 7 травня відбувся міжнародний захід вшанування в Маутхаузені, в тому числі за участю України, української делегації. Загалом було близько 10 тисяч учасників. Офіційні делегації Росії та Білорусі, як і минулому році, не були запрошені через війну проти України. Щодо 8 та 9 травня, то це не є державними святами в Австрії, не є вихідними. 8 травня, 9 травня, як і в інших європейських країнах, означається День Європи. Це передусім культурні різні заходи. 8 травня відзначається день звільнення Австрії від нацизму та закінчення Другої світової війни. В цей день відбулися різні заходи за участю керівництва держави. Також українська держава, українська громада разом з австрійськими активістами провели захід пам'яті, де також було привернуто увагу до триваючої російської війни проти України. На заході виступили австрійські депутати, які говорили, зокрема, про те, що дії Росії є фашизмом, про те, що Росія це веде терористичні дії щодо України. Тобто загалом є підвищується увага і та розуміння того, якою була роль України у перемозі над нацизмом, і також розуміння того, що відбувається зараз тут в Австрії. Дякуємо, колего. Василь Короткий, власний кореспондент «Укрінформу» з Відня, про урочистості, які українська громада спільно з місцевими жителями провели до Дня пам'яті та примирення.